У 2014 році вершину гори С'єро Амазонес у чилійській пустелі Атакама було ефектно зрізано. В результаті сформувалося пласке плато. Воно стало першою стадією найамбіційнішого проєкту Європейської південної обсерваторії – будівництва Європейського надзвичайно великого телескопа або EELT. Тепер ISO підписала найбільший контракт в історії наземної астрономії щодо будівництва куполу та будівлі EELT. Тож, давайте подивимось, що з цього має вийти. Це ISOCast – передова науки та життя за кулісами Європейської південної обсерваторії. Домівкою EELT цього телескопа нового покоління буде вершина С'єра Амазонес неподалік Парнальської обсерваторії. Головне дзеркало, діаметр якого складає 39 метрів, та захисний купол висотою 80 метрів роблять цей комплекс одним з найбільших астрономічних проєктів в історії. От вже дійсно надвеликий телескоп. EELT – рефлектор, так само, як і інші великі астрономічні телескопи. Для його роботи потрібні дзеркала, яких буде всього 5. Компактність телескопа якраз забезпечується відбиванням світла з одного дзеркала на інше. Без цих дзеркал, що скорочують шлях світла, телескоп був би ще більшим. Дзеркала також можна використовувати для тонких налаштувань, що забезпечить найкращий результат спостережень. Головне дзеркало сегментовано. Воно містить 798 окремих частин, які разом дають відбивну поверхню діаметром 39 метрів. Тьмяне світло далеких об'єктів відбивається головним дзеркалом та проходить через 4 інших, потрапляє у фокус телескопа, де розміщено складні наукові прибори. Особливо цікаве – дзеркало М4. Воно дуже тонке та гнучке, по суті воно є серцем адаптивної оптики EELT. Системи адаптивної оптики легенько вигинають дзеркало із великою точністю, що дозволяє компенсувати спотворення, які спричиняє земна атмосфера. Завдяки цьому EELT зможе створювати зображення небесних об'єктів приблизно у 15 разів більш чіткі, аніж космічний телескоп Габбл. EELT включатиме комплект наукових приладів світового класу, щоб максимально ефективно використовувати один із найпотужніших телескопів у світі. Ці прилади вже знаходяться у розробці, вони допоможуть повністю використовувати спостерігальну силу телескопу. Але ми не маємо забувати про те, що всередині всього цього знаходиться інженерія та наука. EELT поведе нас у нову еру спостерігальної астрономії. Це буде один із найбільших та складних телескопів в історії. Його гігантське головне дзеркало забезпечуватиме дві особливості, які зроблять EELT відмінним від інших великих телескопів. По-перше, він збиратиме у 15 разів більше світла, аніж сучасні оптичні прибори. Це дасть вченим можливість спостерігати набагато менш яскраві об'єкти, ніж ми робимо це сьогодні. По-друге, разом із системою адаптивної оптики, він створюватиме набагато більш чіткі зображення, ніж зараз. Це все дозволить астрономам дуже детально вивчати планети інших зірок. Ми дізнаємося, як вони сформувалися, що відбувається на їхній поверхні.
Можливо, ми навіть знайдемо таку саму планету, як наша Земля. Та сподіватимемося ознаки якихось форм життя в інших світах. Далекий Всесвіт відкриватиметься нам таким чином, про який ми й не могли раніше мріяти. І ELT має відповісти на важливе питання. Чому Всесвіт саме такий, яким ми його зараз бачимо, і яким він стане у майбутньому? Він дозволить нам вивчити еволюцію галактик з прадавніх часів. Розповість про найлютіші природні події, про те, як чорні діри накопичують матеріал та стають активними ядрами галактик. Європейська Південна обсерваторія має довгу та славетну історію відкриттів нових рубежів в інженерії та науці. Надзвичайно великий телескоп – наступний крок на цьому дивовижному шляху людства в розгадуванні таємниць Всесвіту. Це великий, але, звичайно, не останній крок. Ви можете підтримати наш канал за реквізитами, які вказано в описі під відео. Не забувайте також підписуватися, ставити лайк та ділитися роликом із друзями. Дякуємо за перегляд!